Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі друзі, на живому телебаченні. Я називаюся Тарас Бабенчук. В цьому репортажі ми поєднаємо дві країни – Словаччину і Україну. Зараз я знаходжуся у місті Попрат, в Словаччині. Позаду мене, ви бачите, є два автомобілі швидкої допомоги, також один позашляховик. За хвилю відбудеться їхнє освячення. Ці авто будуть передані для потреб Збройних сил України. І разом з цими автомобілями ми проїдемося, власне, зі Словаччини аж на східні терени, де їх передадуть нашим військовим. Чому ми знімаємо саме цей репортаж про ці автомобілі? Оскільки в Попраді вже від початку повномасштабного вторгнення діє волонтерська команда «Токач Тім». Вона також співпрацює із «Ротарі Клуб», який об'єднує членів Словаччини і з Чехії, і очолює цю організацію, власне, волонтерську «Токач Тім», диякон Петро Токач Української греко-католицької церкви, наш диякон, з яким ви нещодавно могли бачити інтерв'ю на живому телебаченні, це також відомий меценат, який допомагає церкві. І цей один з тих автомобілів, який ви зараз бачите на своїх екранах, є вже сотим автомобілем, який від початку повномасштабної війни переданий буде для Збройних сил України. Плаця, Пані Боже наш, вислиш наше молитви, які ти днес преднашаме, а пожегнай туто санітку авто своєю правицею, пошли свого аніла стражцю, аби хранив всіх, які в них будуть їздити, так усі дарував скрізь все. Jsou to také dvě úlohy, na kterých my pracujeme. Є два напрямки, над якими ми працюємо. Перше – це фінансування нашим фондом «Ротарі Клуб» закупівлі 40 зі 100 автівок швидкої допомоги. Друге завдання – члени «Ротарі Клубу» та волонтери перевозили протягом півтори року 100 автівок із місць купівлі до міста Попрад. Звідси, після часткового техогляду, автівки були перевезені в Україну до Ужгорода або до Львова. Для нас це дуже важливо, оскільки давно співпрацюємо з Петром Токачем, який є справжнім патріотом. А також ми відчуваємо загрозу з боку російського агресора. Тому нашим природнім завданням – допомогти Україні в цій війні. Улогою або потребою, аби ми Україні допомогли, аби ми то застави. Думаю, що уся Європа має бути вдячною Україні за те, що вона є щитом для Європи перед російською агресією. Також гадаю, що ми повинні Україну підтримувати усіма можливими засобами заради перемоги і щоб Росія усвідомила, де її кордони, щоб ми усі могли жити в мирі. На фоні такої краси неймовірних театр ми вирушаємо в перший етап нашої подорожі, яка триватиме від Попраду до Ужгорода з перетином також словацько-українського кордону. Залишайтеся з нами, дорогі друзі! Поки їдемо в дорозі, добра нагода поспілкуватися з дияконом Петром Токачем про те, як виглядає сама процедура закупівлі авто і їх перевезення до України. Ну, вся робота починається з пошуку грошей. Ви вже як хоча б якийсь стартовий капітал, може не на все автівку, то починається пошук автомобіля. За цей час вже маємо своїх партнерів. Це і автобазари по Європі, і також знайомі люди, які займаються автівками. З другого боку, деколи періодично і самі автосервіси присилають мені якісь пропозиції. Підписується угода, купується автомобіль, гроші потім дозбируються. Не завжди вдається дозбирати, але добре, що є автівка. Потім проходить оформлення на внутрішній митниці, як гуманітарна допомога для України. Як правило, в декларації вказується конкретна приймаюча особа.
з прізвищем, з номерами телефона. І потім автівки перевозимо на прикордонний перехід. Як правило, робимо то зі Словаччини в Україну, то є зі словацького боку Вишня Німецьке, а з Ужгороду, а з українського боку Ужгород. Волонтери словацькі, чеські сідають на автівки, переганяють через кордон, а вже деколи робимо сервіс в Словаччині, деколи робимо сервіс в Ужгороді. Як правило, якщо приймаюча сторона потребує перемальовувати, то перемальовуємо в колір зелений або хаки, або коричневий, то вже як просить замовник. І потім переганяємо автівки до, як правило, то схід або південь в основному. Скажіть, будь ласка, щодо фінансування, одне уточнення, хто, власне, фінансує закупівлю цих автомобілів, звідки ви берете кошти, раз вже фактично 100 автівок було вашою організацією, вашою волонтерською групою також закуплено? На початку повномасштабної війни, ну, то був хаос, ніхто не знав, що куди, тому здебільшого вкладалися свої заощаджені гроші. На початках. Потім фінансування почалося через Rotary Club International. Це чесько-словацький дистрикт 2240. Ну, як в різних клубах, члени клубу мають кожнорічні внески. Але з тим, що ця організація розширена по цілому світі і в багатьох державах вона виступає як солідна організація, тому від держав спроможних дістає деколи великі гранти. Наприклад, найбільша поставка одною партією була у нас 18 автівок швидкої допомоги. Тоді чеський відділ Rotary Club отримав грант. Стало десь 200 з чимось тисяч євро і мали б додати 20 автівок, яких ми за ті гроші то додали десь 22. На сьогодні знову таки бачимо трошки зменшення фінансування, тому що більше вже хочуть вкладати гроші в обновлення України, яке треба зачинати. Ну, але всі ми добре знаємо, що не тільки швидкі допомоги автівки потребуємо, але й інші автівки, які є, як правило, витратний матеріал. Розкажіть, будь ласка, детальніше про людей, волонтерів, які возять ці автомобілі зі Словаччини до України. Це є в основному словаки. Коли у нас була велика партія, тоді підключалися і чехи, і угорці, і поляки, тому що треба було багато людей добрати в один день, перевезти 18 автівок через кордон, то було не так просто. Це ті люди, які розуміють, що відбувається в Україні, і своєю працею волонтерською мають бажання допомогти. Трошки вкладають грошенят, трошки відмовляються від своєї праці, беруть собі відпуск і переганяють автівки. Деякі з них є також членами Rotary Club Попрат. Деякі не є. В основному ті люди їздять, які знають, що там у нас є величезна біда. До речі, пан Петро, який сьогодні переганяє соту автівку, в групі виникло таке питання, хто пожене соту. Я хлопцям писав, хлопці, то буде дорого коштувати, хто пожене соту. А потім ми прийняли рішення, що той, хто найбільше разів був в Україні. А то якраз той пан Петро, який жене сьогодні соту автівку. Він був на сході в Харкові, недалеко від Бахмута.
Добрий день, моє ім'я Петер Лукач. Доброго дня, я називаюся Петер Лукач. В Україну їжджу як волонтер, перевозимо автівки швидкої допомоги, а також гуманітарну допомогу для військових, дорослих та дітей під час війни з Росією. За 20 місяців війни я був в Україні близько 30-35 разів. Дуже вам дякуємо за вашу працю, за ваше волонтерство і за допомогу. Слава Україні! Героям слава! Скажіть, будь ласка, чи ви слідкуєте за долею тих автівок, які ви перевозили раніше? Чи ці військові, яким ви їх передали, чи розказують, як справи з ними є? Чи їздять, не їздять, чи все добре? Не знаємо про всі автівки. Знаємо, що один пікап у нас підірвався на міні. Одна автівка швидкої допомоги, яка була поставлена як друга, буквально тиждень назад попала під обстріл. Ще одна автівка, то по вині, напевно, водіїв трошки була загублена. І що цікаво, що десь три тижні назад в Києві мені показали наш перший автомобіль швидкої допомоги, який успішно дотепер працює на фронті. Як довго ви є волонтер, який возить авто до України? Так довго. Від початку. Як довго? Від початку. Рок. Один рок. Чому ви це робите? Тому що кожна людина повинна жити не так, як хоче, але щоб не нашкодити іншій людині. Тому, власне, я прийняв таке рішення. Я знаю, що це авто, яке ви зараз везете сьогодні, має певну історію, що воно є вашого батька, якщо не помиляюсь, так? Тобто авто ми розгорлі. Це авто ми вирішили передати до України з тієї причини, що в цей період воно там більш необхідне, ніж для наших скромних потреб вдома. Нехай послужить для добрих цілей в Україні. Тобто фактично це авто – це подарунок від вашої родини, від сім'ї для України, так? Ано, для України, так. Щиро вдячні вам за цей подарунок і за те, що ви волонтерите. Дякуємо дуже. Дякуємо. Слава Україні. Героям слава. Заїжджаємо на кордон у Вишня Німецьке, словацький кордон наразі, далі буде і український. Як пройшли ми кордон, розкажіть, будь ласка, по часу, вклалися? Ну, я думаю, що сьогодні дуже гарно ми пройшли. Практично словацький і український кордон ми пройшли за годину. Що неймовірно дуже швидко. Але дійсно і словацькі, і українські митники була зміна така, що знає нас. І тому в першу чергу нас оформила. Дорогі друзі, вітаю вас із Ужгорода, де розпочинається наступний етап робіт із автомобілями. Зокрема, в цьому боксі відбувається перефарбування однієї з карет швидкої допомоги у зелений колір. Коли нас просять хлопці помалювати автівки, то безумовно в Словаччині ми того зробити не можемо, тому що в техпаспорті записаний білий колір. І ці роботи проводяться саме тут в Ужгороді. Зараз трошки відступимо від теми, але надзвичайно, до речі, цікавий автомобіль. Зараз можу вам показати, який ще цього разу не поїде на схід, але в найближчому часі точно потрапить до наших військових. Це бувший БРДМ-2М, який нами модернізовано в медичну броньовану машину. Двигун, коробка передач і вся електроніка тут встановлена з Івеко. Двигун працює на дизельному пальному. Тобто від бувшого Г-66 не залишилось лише
сама капсула і ходова. Встановлені камери, так що екіпаж має можливість обзору 360 градусів. Тобто водій дивиться вперед і по бокам. При включенні задньої передачі на моніторі включається задня камера. І медик має можливість огляду з двох моніторів – правий, лівий, боки і зад. В машині встановлюються три ноші для поранених. Практично з технічного боку машина готова. Залишилось тільки навести порядок всередині, встановити і привести до товарного вигляду. Знаю, що в цього автомобіля доволі цікава історія з його походженням. Розкажіть, будь ласка, детальніше. Цей бердем ми придбали для потреб готелю в Карпатах. Башню з кулеметом зрізали нам в армії, і ми встановили там такий скляний купол для туристів, щоб можна було возити по горах. Нам прийшла така ідея, що на сході вона буде потрібніша. В нашій волонтерській групі «Токач Тім» є автомеханіки. Маємо таких два гаражі, де виконуються сервісні праці. Наприклад, на цій автівці у нас сталася, як ми заїхали в Ужгород, така менша поломка, і хлопцям прийшлося терміново поміняти турбіну. Дорогі друзі, вирішив все-таки включитися, хоч ніч на дворі, але насправді неймовірна краса на вулиці, сніжок падає. Не просто їхати нашим автівкам, зараз конкретно ми якраз їдемо по наших рідних українських Карпатах, доїжджаємо до Ужгородського перевалу і, знаєте, але настрій попри це дуже позитивний, бо робимо добру справу, їдемо до наших хлопців на передову і... Погода також нас радує. Добре. Як їдеться? Слава Україні! Героям слава! Слава як воно? Нормально. Нормально? Ми все рухаємося, да. Отлично взагалі. Погодка, правда, не дуже, а так все добре. Ну і з того, що я розумію, ту машину, що ви ремонтували, тепер і ви везете, так? Ну так. Да. Але файно. Ну так. Да. Як для себе робили? Перевіряєте все зразу, що там є? Ну так, да. Адаптації, турбіни, все в дорозі, бо нема коли. Ага. Але добре, як є майстер, то й машині легше. Трохи шкода, що цю всю красу, ці ялиночки, посипані снігом, ми з вами не побачимо за дня. Але і вночі в таких умовах є свій шарм і краса. Ми з вами, дорогі друзі, наближаємося до Києва. Цілу ніч їхали. Зараз дізнаємося, як пройшла ця дорога. Як настрій найперше, скажіть? Ну, настрій святковий. Бойовий. Добре, як їхали? Приближаємось до свята. Добре. Тяжка була дорога. Практично перед самим Житомиром перестало бути слизько. Тому трошки прийшлося попрацювати. І з тим, що пізно виїхали з Ужгорода, то попрацювали практично цілу ніч. Добре, а ми їдемо зараз до Києва, що там буде відбуватися? Веземо соту автівку. Це автівка швидкої допомоги. І біля Патріаршу собору наш патріарх Святослав буде посвячувати автомобіль для наших воїнів. Файно є. Тоді їдемо.
А з вами, дорогі друзі, за кілька хвилин побачимося біля Патріаршого собору. Всемогутній предвічний Боже, Ти створив усі сили природи на Твою славу і на користь для людей. Тобі сердечно молимося, зійшли з небес своє благословення на транспортний засіб оцей і на все приладдя його. Твоєю вседоброю і запобігливістю охорони його в цілості неушкодженим. Спомагай слуг Твоїх, що будуть на ньому подорожувати. У ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Отця і Сина, і Святого Духа. Хочу дуже подякувати нашим жертводавцям, де цей наш диякон Токач. Знаєте, Токач тім, то є спеціальна служба, яка вже не одну подібну швидку допомогу перевезла через кордон для наших захисників. Нехай рятує життя це авто. Я знаю, як вам тепер не просто було кордони переїжджати. Ось, але дякую за все те, що ви робите для того, щоб ми разом наближали цей день перемоги. Хай ця машина всіх живими довезе. Із передової до тих пунктів, де справді наші лікарі зможуть рятувати життя нашим захисникам. Хочу вас познайомити з паном Павлом Богданом. Він є заступник командира медичної роти «Буревій» першої президентської бригади Національної гвардії України по матеріально-технічному забезпеченню. Слава Україні! Героям слава! З того, що розумію, то ви якраз вже від давнього часу співпрацюєте із Токач-тім, так? Так, точно. З 14-го року. Як та співпраця виглядає? То, що можна розказати? В підтримці. Дуже великій і дуже потужній підтримці. Від Токач-тім і від пана Петра особисто. Якщо у нас виникають якісь складнощі, а вони виникають, на жаль, дуже часто, ми звертаємося і все, що в силах Токач-тім, нам допомагають, особливо от на даний час, це дуже велика проблема, це транспортні засоби. Транспортні засоби зношуються, транспортні засоби пошкоджуються під час експлуатації, обстрілів. І от дякуючи Токач-тім, сота автівка відправляється сьогодні на східні рубежі України для того, щоб боротися за життя і допомагати боронити Україну. Якщо можна, давайте покажемо нашим глядачам зсередини, як виглядає швидка, і розповімо щодо її, власне, технічних характеристик. Значить, дивіться, ми вкладаємо в автомобіль дефібрилятор, концентратор кисню, а також рюкзак парамедика, тому що перевезення, власне, самих ліків є ускладнене через кордон, тому по передачі автівки до медичну роту вони то комплектують повністю самостійно. До речі, можна показати, вже укомплектована 50-та автівка, котра приходила, вона зараз працює, вона забирає хлопців зі східного напрямку, з госпіталя і перевозить в Київ. Монітор пацієнта додається обов'язково. Інфузомати, турнікети встановлюються, якщо машина працює не безпосередньо біля лінії фронту, встановлюються ще кисневі балони, тобто перчатки і запаси медикаментів. Тобто парамедики і лікарі, вони доукомплектовують саме тим машину, що їм першочергово необхідно на кожне перевезення. І ця машина приїхала від Токач-тім, і вона є 50-ю, так? Так.
Так, файно. І дуже вдало використовується. Дякуємо за допомогу. І вам дякуємо за коментар і за вашу службу. Що ж, дорогі друзі, триває наша подорож на схід, і хочу вас ближче познайомити з нашими водіями. Зараз ми поспілкуємося із Ілею, який їде вже разом з нами із Ужгорода, і не просто їде, а ще дещо також везе. Слава Україні, вітаю вас! Героям слава! Скажіть, будь ласка, що везете також і куди? Веземо гуманітарну допомогу. Гуманітарну допомогу веземо від фонду «Наша сила в єднанні». Це є фонд міста Ужгород, який допомагає з самого початку повномасштабного вторгнення. Я також відношусь до цього фонду. Разом з Токач-тім співпрацюємо нещодавно. Як фонд співпрацюємо нещодавно разом з Токач-тім. Угу. Веземо тут невеликі запаси, скажімо так. Це харчі, які не портяться. Довготривалі. Довготривалі харчі веземо. Деякі крупи, засоби особистої гігієни. Потрошку. Також допомагаємо нашим військовим своїми власними силами, скажімо так, різною гуманітарною допомогою, одягом так само. Зараз його немає, але взагалі допомагаємо. Добре, а цю допомогу куди конкретно веземо? Веземо місто Харків. Це греко-католицька церква. Передаємо її конкретно туди. Так, звичайно, знаємо. Знімав репортаж в цьому храмі. Приємно буде також туди знову заїхати. Скажіть, будь ласка, що для вас взагалі означає зараз допомагати військовим, допомагати також десь доправити автомобіль, перевезти гуманітарну допомогу? Чому ви це робите зараз і з якими, скажімо, мотиваціями? Ну, ти у всіх один. З Богом до перемоги. А, до речі, гарний слоган оцей, що є в Токачті. Допомагаємо нашим військовим. Треба допомагати військовим, як ні. Чим більше зробимо ми, тим швидше це все перемога прийде. Якщо не ми, то хто? 100%. Добре, дуже вам дякую за спілкування і за те, що їдете разом з нами. Будь ласка. Слава Україні! Героям слава! Володимире, як їде та машина, скажіть, будь ласка, після освячення? Супер. Слава Богу, все хорошо. Проблем нема, та технічник? Ні. Богу дякуватиня. Рухаємося потрохи. Ну, до речі, ми бачили на відео, власне, що ви ту машину також готували до виїзду. Можете сказати, так, який там був фронт робіт на ній? Турбіна відмовила, поклали нову турбіну, замінили мастило, фільтра, обслужили, приготували до дороги. Ясно. І щоб хлопці там відповідно мали на чому їздити. Щоб вони там не ремонтували десь у полі. Стараємося так, щоб все було обслужене, нічого не відмовляло, як би так. Можете нам трошки поділитися, ви, я так розумію, і механікою займаєтеся, і трохи їздите, так? Так. Як давно вже їздите на схід разом з Петром Токачем та іншими? Це вже десь 2 роки. О, другий рік фактично війни. Другий рік, так. Да. Від початку війни. Угу. Чому ви це робите? Чому це робимо? Так теж треба внести свою, якби, наша держава. І теж охота якось допомогти хлопцям. І я думаю, з мене толку більше, якби, кажеться вдома. А то, походу, він не вдома, а все время в роз'їздах. В Росії. Так. Проміжна зупинка, ми приїхали до Харкова, зараз зупинилися біля собору Святого Миколая нашого греко-католицького. Тут маємо де передати гуманітарну допомогу. На жаль, темна нічка, я вам не дуже щось покажу, але буквально кілька кадрів. Вітаємо, слава навіки, з приїздом. Слава Ісусу Христу, сестро! Вітаємо сестру Олексію. Ми приїхали до Харкова, маємо невелику зупинку передати гуманітарну допомогу. Але тут що, тривога у вас, я так бачу? Вітаємо вас в Харкові. Сьогодні в нас в Харкові дуже часті тривоги, напевно, вже за цей день, можливо, 6-та. Починається тривога, годину триває, потім відбій, але дякувати Богу не чути якихось потужних
вибухів. Оце є таке, можна казати, благодать від того, що є хоч тривога, але маємо надію, що спокій буде. Тому ось такі в нас справи. Сестро, скажіть, чи видається гуманітарна допомога далі тут щотижня у пресоборі в Харкові? Так, кожного тижня, власне, кожного четверга видається гуманітарна допомога, тому що на даний час є дуже багато людей, які приїжджають з Куп'янська. Їх волонтери вивозять і тут їх поселять в гуртожитки, в такі місця, де можливо, щоб жили. Бо, на превеликий жаль, там йде дуже великі обстріли і неможливо жити. І тому люди приходять. Сьогодні, я думаю, десь було 1500 людей. Дякувати Богові, що сьогодні погода була, бо вчора в нас падав дуже сильний дощ, і такий вітер, був холодно. Сьогодні морозець, тому хоч Господь дав погоду. І дякуємо тим всім, хто нам допомагає. Дякуємо вам, сестру. Вітання Владиці Василю. Передамо. Дякую. Приємно знову побувати в Харкові, в нашому соборі, тут в підземній церкві, в місці, де активно відбувається і молитва, і також соціальне служіння нашої Української греко-католицької церкви. І у нас також можна знайти на Ютубі, на Фейсбуці репортаж про те, як це все відбувається, про видачу гуманітарної допомоги тут також біля собору. Запрошую знайти і подивитися. Тож, вітаємо вас, дорогі друзі, з Донеччини. Перший із цих автомобілів, які ми супроводжували, ця зелена швидка допомога, прибула до своїх нових власників, до військових медиків. Дякуємо нашим волонтерам за щиру допомогу нашому підрозділу 109-му батальйону механізованої роти. Щиро вам дякуємо. Ваша допомога дуже нам потрібна в цей час. В нашій роті не було цього автомобіля для евакуації поранених бійців, так що цей автомобіль буде використовуватися тільки за призначенням для евакуації бійців з пораненнями, з тяжкими пораненнями, для допомоги, щоб швидше доставити їх в госпіталь і оказати першу необхідну допомогу. Так що дякуємо ще раз. Те, що той автомобіль 4х4, повнопривідний, воно також має для вас значення в ваших умовах конкретно? Так, дуже потрібні повнопривідні автомобілі, тому що ми не їздимо, так скажемо, по асфальту, а їздимо по грязі, по болотах, де дуже тяжко проходить, навіть, скажімо, така гусенична техніка, а повний привід буде нам в допомозі. Знаємо, що непрості часи тривають, війна триває, але який бойовий дух є у вас і ваших побратимів на даний момент? Бойовий дух у нас дуже на високому рівні. Морально-психологічний стан підрозділа задовільний. Продовжуємо виконання всіх поставлених задач. Підрозділ дуже добре показує себе в цих непростих умовах. Так що все добре. Будемо і далі продовжувати боротьбу. Дякуємо вам. Хай Бог вас береже. Слава Україні! Героям слава! Дякуємо вам! То ми вже п'ятий день в подорожі. За цей час ми зробили більше як 1500 кілометрів. Передали автівки. І тепер ми на заключному етапі передачі 100-ї автівки на сході нашої країни. Передаємо автівку в Асоціацію медиків Революції Гідності, які в свою чергу автівку передають у медичну роту «Буревій» першої президентської бригади Національної гвардії України. Подорож була трошки виснажена із-за погодних умов, але з Божою поміччю залишається нам якихось 10 кілометрів, і потім нас очікує подорож додому. Знаєте тих військових, до яких їдемо? Спілкуєтеся з ними? Раніше мали справу? Безумовно, як вже згадували, що медики з асоціації
Більшість з них пішла служити добровільно і в Збройні Сили України, Національну гвардію України. І конкретно з паном Андрієм, якого ви за хвильку будете бачити, ми працюємо, співпрацюємо з 2014 року. Ні одної цілої хати просто на цій вулиці, що ми їдемо. Ні одної. Навіть храм бачимо обстріляний, пошкоджений. Що каплиця. Місто Святогірськ на ваших екранах, дорогі глядачі. Так, перейдемо до асоціації цей наступний автомобіль. Сота автівка. Сота. Ювілейна. Ну що, як завжди. Машина на ходу, гума нова. Сервіс пройшов? Сервіс повністю пройшов. Тут ведучі два мости, так? Так, повний привід. Дуже важливо, да, зараз. Дефібрилятор, концентратор кисню, наплічник парамедика з обв'язовим матеріалом. А все решта ви доповнюєте самостійно? Так, тут все решта будемо наповнювати. Так, ще раз звернути увагу, що це є волонтерська група «Токач Тім», ваша асоціація медиків, і «Ротарі». Ну і вже є «Буревій». Вже є «Буревій», всі разом робимо спільну справу, інакше неможливо. Нема такого, щоб хтось зараз казав, що він осторонь тої трагедії, яка відбувається в світі, я би сказав. Ну і я вважаю, що той час, мабуть, Україна для цього і 30 років, і 100 років тому існувала, щоб зараз виправити ті помилки, які є в світовому розумінні, тому що зараз йде чіткі розуміння, що йде боротьба добра і зла. І зло має бути припинене і знищене. На жаль, зараз цими днями починається черговий спроба чергового наступу з боку ворога, з боку московитів. На жаль, маємо достатньо велику кількість поранених. На жаль, є загиблі. Я, як керівник відділення збору і евакуації пацієнтів, маю забезпечити повністю логістику від броні, від нуля до стабілізаційного пункту, до пункту збору. І потім далі Харків, Краматорськ, Слав'янськ, Київ. Вивозимо пацієнтів, будемо використовувати якраз цю автівку, тому що вона повнопрохідна, це дуже важливо, бачите, які дороги. І, ну, фактично, без цієї машини неможливо тут працювати. Це дуже вдало, тому що
техніка, на жаль, виходить з ладу. Якраз так сталося, що нам якраз така машина от зараз конче потрібна. Тому що, на жаль, знову загострення ситуації, знову московити атакують, а наші хлопці мужньо відбуваються. Ну і дуже дякуємо Токач Тім, дуже дякуємо благодійникам і особисто Петрові, що він зараз більшість свого часу не займається бізнесом. Мабуть, гарно бізнес працює без нього. Це показник доброго, вдалого менеджера. А він більшість часу Петро проводить тут і допомагає боронити Україну і допомагає всім нашим воїнам одужувати, повертатися, хто може, до строю. Ну і спасає життя, це саме головне. Ну і з Богом. До перемоги. До перемоги. Прийшов час завершувати цей репортаж, дорогі друзі. Я дякую, що ви додивилися до цього місця. Насправді, цікавий був досвід. Фактично, більше як тиждень зйомки з перервою. Різні локації, країни, і Словаччина, і Україна. Поїздка понад 1500 кілометрів із цією автівкою, також з іншими, які перевозили Токач Тім на Донеччину. Приємно мені, що була можливість познайомитися із людьми, з волонтерами, які роблять добру справу, які допомагають нашому війську. І також ми всі, дорогі друзі, з вами наближаємо перемогу. Кожен на своєму місці, кожен в міру своїх можливостей, але головне, щоб ми не сиділи, склавши руки. Дякуємо всім вам, що ви дивитеся «Живе телебачення». Зустрінемося в наших наступних відео. З вами був Тарас Бабанчук. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З Богом до перемоги!